Від небайдужих городян ніде яблуку впасти. Артилерія Андрія Степанця прикривала кіборгів з Донецького аеропорту. Саме завдяки таким професіоналам, як наш земляк, українським військовим до сьогодні вдається втримувати цей стратегічний рубіж. Він дуже достойний чоловік, знає своє діло, мог управляти людьми, можемо поставити задачу, він її 100% виконав. Тобто це надіжний чоловік, який не повинен зараз знаходитися в тому стані, який знаходиться зараз. Колеги з мирного життя по об'єднанню Фрунзе також згадують Андрія як людину унікальних якостей. Спеціалістом був один із лучших. Ну, і чоловіком був нормальний. Нормальний мужик. По-другому не скажеш. Обожав сім'ю, обожав рибалку. Со всіми, от, з людьми, як-то, ну, самі бачите, практично весь завод приїхав. Ще один загиблий – сумчанин Михайло Скоропис. Пригадує, командування сумського артполку був дуже врівноваженою та спокійною людиною. Ніколи ні на що не скаржився. Напередодні загибелі від серцевого нападу був 10 днів у відпустці. У Андрія Степанця залишився 4-річний син – Артем, а у Михайла – 13-річна донька. Обох бійців поховали на Алеї Слави на центральному кладовищі. Ей, плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ.